займаємося танцями на візках. Ми є членами збірної України, національної збірної. Зараз готуємося до поїздки на чемпіонат міра. Це буде в Генуї, в Італії. У нас тоді був конкурс краси на візках. І нам дали мальчиків здорових з городської там танцювальної студії. І ми робили танці з ними. І тоді я загорілася, я узнала, що цим можна займатися професійно. Мені дали партнера. Ми підготували програму. У 2005 році був чемпіонат України. І ми там зайняли друге місце. А потім вже, коли ми познайомилися з моїм чоловіком, ми встали в пару. У 21-му році ми виїхали, жили на Закарпатті. Але, знаєте, дім – це дім. У нас тут частинка душі в цьому домі. І взагалі тут і всі родичі повернулися вже. Ми не змогли просто залишатися там. Дуже, дуже хотілося додому. І зараз теж їздимо, коли по городу розрушені домівки. Це зразу думаєш о том, що от ми вернулись, у нас є куди вернутися, а людям буквально просто нікуди. Громадська організація існує з 20-го року. Офіційно ми зареєстровані в місті Слов'янську. Зараз, після початку військових дій, ми спрямували напрямок своєї організації на допомогу вразливим верствам. Ситуація з працевлаштуванням дуже погана, тому що бізнес виїхав. Люди різних верств населення потребують допомоги, тому що людей просто не вистачає грошей. Людина в біді, організація – це наш самий такий доволі потужний партнер, з яким ми співпрацюємо вже другий рік поспіль. Це організація, яка дуже багато уваги приділила нашому організаційному розвитку. Це було безліч тренінгів, підтримки, допомоги. Зараз ця допомога йде у співпраці з організацією «Людина в біді». Ми реєструвалися в Фейсбуці, ось, а потім нам подзвонили. Один раз продуктовий набір нам давали, і гігієнічний, і другий – памперси. Сказати, що немає чогось купити чи щось таке, ні, я так, не можу таке сказати, але вже ж дорого, дуже дорого. І ця допомога, вона дуже-дуже потрібна. І з'являється надія, що все буде добре, навіть впевненість.